Для українського народу Києво-Печерська лавра – те ж саме, що й Афон для всього християнського світу. Та чи добре ми знаємо свої святині? Начальник науково-дослідного відділу експозиційної роботи Ірина Масалова у цьому фільмі запропонує лише дещицю сакральної культури Печерського монастиря. Мова піде лише про один єдиний експонат. Створити експозицію – це не просто розташувати предмети в певному порядку, адже кожен експонат, як і людина, має свій характер, свою долю, свою історію. Тож необхідно знайти кожному експонату те місце, де б він зазвучав вповні, розповів вам свою історію щиро і правдиво. Велика історія, власне, і складається із багатьох невеличких епізодів, так само як людство із окремих людей, а цілісність будь-якого тіла із дрібних атомів. Ось вітрина з хрестом Енкулпіоном. Але чому у вітрині один єдиний хрест? І чому ця вітрина посередині залу? Якщо інші експонати – це хор, де голоси знайшли спільне співзвуччя, гармонію, то цей експонат здобув право на соло. Навіть мимоволі увага відвідувачів акцентується саме на цьому хресті. Але чому? Ця підземна вулиця прокопана Марком Печерним, або, як ще називали привилебного ченця, Марко Гробокопач. Та це й не просто вулиця, але й давнє кладовище, де трудами ченця Марка знаходили собі вічний спокій подвижники Києво-Печерського монастиря. Києво-Печерський патерик розповідає про ченця Марка як про людину смиренну серцем. Марко займався похованням ченців та за свою роботу ніколи не брав плати, і навіть те, що мав, жертвував жебракам. Під час своїх трудів Марко постив, не вживав навіть хліба. Та за переказами вживав тільки воду і стільки, скільки вміщав цей пустотілий хрест. Мідний хрест візантійської роботи 11 століття – пустотілий, або, як кажуть, Енкулпіон. Зображення для нас дещо незвичне. Христос не розп'ятий, швидше проповідуючий. На раменах – обабіч Спасителя, апостолу. Зверху – зображення святого Феодора. У підніжжі Ісуса Христа майже повністю стерте зображення святого Георгія. На жаль, до нашого часу збереглась лише одна пластина хреста 11 століття. Та чи справді це візантійська робота? Адже 10 століття – це розквіт і візантійської культури взагалі, і ювелірного мистецтва зокрема. Поголос стверджував, що ця вода має цілющі властивості. Та чи так? Якось несумісний цей скромний хрест Марка із розкішю візантійських майстрів. Протягом багатьох сторіч віруючі з цього хреста пили воду, яку вважали святою. Чи ж це не чергова небилиця, до яких так охоче темний розумом люд? Та збереглось багато свідчень. Ми наведемо лише одне, але красномовне. Представник відомого українського шляхетського роду Павло Курцевич так захворів на очі, що вже почав сліпнути. І лише коли йому промили очі водою із цього хреста Марка Печерника, хвороба минулась. Воістину кожному по вірі його. Так чого ж ми прагнули, як експозиціонери, створивши для хреста Марка Печерника окрему вітрину посеред залу? Чого ж домагалися?
Цей музейний експонат став діючим мостом між 11 та 21 століттям. Але саме в цьому і суть роботи музейного експозиціонера. Так показати музейний експонат, щоб він ожив, став діючим для нас, сьогоднішніх. Щоб поєднав минуле і сучасне. Давно ж, бо відомо, майбутнє виростає із коріння минулого. І така особистість, як Марко Печерник, став трохи ближчим для нашого розуміння. А поряд багато тих, кого він ховав. Та ні, це не минуле, не колишнє. Називай же тих ченців, які жили в 11-12 століттях, мощами нетлінними. Мощі – від нього походить українське слово «міць» і російське «мощ», тобто сила, енергія. Ідемо ми, сьогоднішні розумники, за допомогою до цих давньоруських ченців. Але це вже інша розповідь про те, що завжди з нами. Ми всього лиш дотикнулися за допомогою музейного експонату до сивої давнини і спробували для вас перекинути міст з 11 до 21 століття. Та якщо хочете, щоб з вами заговорила історія нашої батьківщини на повен голос, завітайте до нас, скиньте за чей облуду сьогоднішнього дня. Пильно слухайте і почуєте. Уважно дивіться і намагайтесь побачити. Це наша історія. Наша батьківщина, наша віра, те, що для істинної людини неподільне.